Захист держави у зв'язку з воєнним станом до армії можуть призвати цивільних та резервістів першої черги. Чи готові українці захищати країну та чи буде мобілізація, з'ясовувала наша знімальна група. 20-річний Ельдар зараз працює барменом. Мобілізації не боїться. Розповідає, з легкістю змінить свій цивільний одяг на військову форму. Більша частина сім'ї, знайомих, родителів, які потребують там захисту. Ну, это же также деды наши защищали. Поэтому, думаю, выступать в плане защитника – это ну, такая одна из мужских частей, которая должна быть выполнена. Такой же думки дотримується Євген. Пойду, а что делать? Ребенок, жена, родина. А ось пані Лариса через мобілізацію переймається. Зізнається, не дуже хоче, аби її зять занурився у військові справи. Опасно, звісно. И сейчас что такое остаться, например, женщине с детьми без кормильца? Очень сложно. А ось Артур несе службу в Збройних силах майже рік. Вважає, подібне рішення має бути зваженим. Звернув увагу на ситуацію, яка в нашій країні. Так, ситуація потребує втручання таких свідомих людей. І для себе прийняв таке рішення, поспілкувався з родиною. У військкоматі зауважили, якщо мобілізація й буде, то спочатку призиватимуть резерви першої черги. Це правоохоронці, військовослужбовці, підрозділи Збройних сил України та інші військові формування. Рішення щодо проведення мобілізації Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України, не прийнято. На даний час посилена охорона, оборона військових об'єктів, особовий склад військових комісаріатів переведений на цілодобовий режим роботи. Проводяться заходи щодо можливого розгортання бригади територіальної оборони. Також у військкоматі зауважують, прихованої мобілізації не буде. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, Кирило Піхно, інформаційна програма «Зеркало».